Людоньки, всім привіт! В своїх відео про пригони автомобілів з Німеччини я доволі часто згадую про певну особливість роботи нашої команди, яка заключається в тому, що ми не приганяємо автомобілі доросліше 5 років. І пов'язане це не з тим, що ми там зажралися, хочемо приганяти новіші автомобілі, бо вони дорожчі, на них там можна заробити більше. Не тому, що ми не розбираємося в більш дорожчих автомобілях. Таке доволі часто можна прочитати в коментарях під моїми відео. Не тому, що ми просто не хочемо працювати з дорослими автомобілями. Така особливість, таке обмеження, воно з'явилося само по собі в результаті вже багаторічного досвіду нашого пригону автомобілів з Німеччини. І найголовніший чинник, який вплинув на це обмеження, на те, що воно з'явилося, це, власне, супутні витрати. Якщо ми поговоримо про свіжі автомобілі до 5 років, то супутні витрати на їх пригон дуже часто складають менше або на рівні 50% від їхньої початкової вартості в Німеччині. Якщо ми говоримо про більш дорослі автомобілі, то дуже часто супутні витрати, які я включаю і нашу роботу, і розмитнення, і доставку, і так далі, тому подібне, складають 100%, іноді 200% і 300%. І саме супутні витрати є головною причиною, чому ми не працюємо з автомобілями доросліше 5 років. Але стаються винятки, як, наприклад, сьогодні, про які я вам хочу розповісти. І ми їх робимо не в якості жесту доброї волі, відступаючи від своїх принципів, а в першу чергу тому, що замовники, які до нас звертаються, вони прекрасно розуміють, на що йдуть. Вони погоджуються оплачувати подібного роду витрати. І саме тому відбуваються такі пригони, реалізація таких замовлень з такою періодичною регулярністю, десь там один чи два рази на місяць. Сьогодні хочу розповісти вам про Volkswagen Golf 5 2008 року. Це автомобіль, якому вже 14 років, який ми доставили в Україну для замовника з України. Хоча, в принципі, історія починалася з того, що людина звернулася до мене, попросила зробити калькуляцію просто огляду автомобіля в Німеччині, мови про доставку, про розмитнення і інші послуги не йшло. Я зробив калькуляцію, виявилося, що автомобіль знаходився біля 450 кілометрів від того місця, де базуються наші експерти в Німеччині, плюс вартість огляду, тобто транспортні витрати 322 євро мали скласти, і вартість огляду, вона в нас фіксована 150 євро. І це все разом складає 472 євро. Вартість послуги для замовника була якби підходящою, тобто він сказав, окей, мене все влаштовує, давайте автомобіль дивитися. І це при тому, що вартість самого автомобіля, цього Гольфа в Німеччині складала 4250 євро. Тобто, по суті, просто наші послуги складали більше 10% від вартості автомобіля в Німеччині. Якби це був свіжий автомобіль, п'ятирічний, наприклад, не старіший 5 років, то вартість наших послуг, вона б була, наприклад, фіксована. Так само треба було їхати на таку саму відстань, так само коштував би огляд. Але у співвідношенні вартості витрат до початкової вартості автомобіля це складало б там 2-3 або ну максимум там 5% від вартості автомобіля, який ми оглядаємо. Тобто, от просто навіть одна фіксована цифра, вона вже показує, наскільки більші витрати на пригон автомобілів доросліших, якщо користуватись нашими послугами в тому руслі, як ми їх побудували і так далі. Тобто, як бачите, просто принцип реалізації замовлень, принцип якби роботи з нами, він сам по собі показує, що ну, ці послуги, це якби підходить більше для тих, хто хоче придбати свіжіші автомобілі. Але тим не менше. Автомобіль було оглянуто, Volkswagen Golf 5, при тому, що йому 14 років, в нього із нюансів були легкі косметичні там пошкодження зовні, і найголовніше, це відсутня була обшивка стелі автомобіля, от яка тут всередині знаходиться, повністю, абсолютно, тобто вона, скоріш за все, від часу відслоїлася, і її там відірвали, щоб вона там ну, не висіла, не псувала вигляд автомобіля, його салону всередині. Все, рідна фарба, оригінальний пробіг, 212 чи 213 тисяч кілометрів, це 1.6 бензиновий двигун, механічна коробка передач, і ну, доволі таки непогано запакований Golf 5, там було мультикермо, там кліматична установка, датчик світла, дощу, дзеркало з автозатемненням, протитуманні фари, литі диски і червоний колір. Чи так хотів замовник, чи так співпало, що автомобіль в подібному стані, комплектації і ціні був
тільки в такому кольорі. Тут якби історія, як то кажуть, це вже замовчує цей факт, але після огляду замовник погодився придбати цей автомобіль, його все влаштувало. І це якраз таки ще один момент, то іноді на автомобілях дорослих, 10-15-річної віку, часто знаходиться велика купа нюансів. Як мінімум, це вже перефарбовані елементи, або, якщо це автомобілі короткого циклу, які там їздили мало, частіше бували в містах, це автомобілі, в яких будуть косметичні нюанси у вигляді шпатлівки, у вигляді замінених елементів того ж самого капоту, задньої ляди, чи якихось дверей через пошкодження, чи через те, що на них вплинув час, тому що залізо з часом воно починає корозувати і його або міняють, або фарбують. А на це, до речі, по досвіду скажу, що багато хто не розраховує, всі хочуть купити, думають, якщо автомобіль буде приганяти з Німеччини, то це буде небитий, не фарбований від першого власника, чистий, ідеальний автомобіль, навіть якщо йому 20 чи 25 років. А насправді це далеко не так. Це дуже такі поодинокі винятки, випадки, які потрібно, які трапляються якимось своїм таким чином, і просто виловити такі варіанти, сидячи на сайті Mobile.de, ну не вдасться. Тому так, ще одна причина, чому у нас такі огляди не замовляють, тому що ми оглянули автомобіль, взяли з людини, от, наприклад, майже 500 євро за наші послуги, а автомобіль має купу нюансів, з якими замовник не погоджується. І у нього є якби два варіанти на вибір. Перший – це придбати цей автомобіль з нюансами, тому що він вже витратив певну немалу суму коштів на його огляд. Другий варіант – це йти далі, замовляти інші огляд інших автомобілів. І з дорослими автомобілями є який нюанс. Оскільки їх концентрація, якщо ви, наприклад, вперлися, захотіли виключно там одну якусь марку і модель автомобіля з певними характеристиками, то у співвідношенні до нових автомобілів їх концентрація по території Німеччини, на ринку Німеччини, буде набагато менша, ніж нових автомобілів. І, власне, пересуватися туди-сюди по Німеччині доведеться більше, відстані більше, а значить і витрати транспортні будуть більші. І знову-таки огляд за оглядом виходить так, що ви не витрачаєте 1000-2000 євро на нашу роботу, на наші огляди, і так собі нічого і не придбаєте. У випадку нових автомобілів до 5 років вже наш досвід показує, що із 10 автомобілів, які ми оглядаємо, 8 автомобілів купуються. Інші там, 9-10, не підійшли. Замовник замовляє наступний огляд, наприклад. Тобто 2-3 огляди – це крайні варіанти, такі дуже-дуже рідко стаються, і автомобіль купується. Це у випадку до 5 років. Доросліші автомобілі – не факт. І далі якраз таки поговоримо про супутні витрати на пригон цього автомобіля Volkswagen Golf 5. Це реальний приклад, який ми привезли і яким я ділюся з вами. Тобто ми доставили цей автомобіль до Львова, стандартно, як і всі інші, автовозом він приїхав. І от автомобіль в Німеччині коштував 4250 євро, а з нашими послугами, з розмитненням, з доставкою, пенсійний фонд, перша постановка на облік, сертифікація і всі інші витрати, автомобіль став в Україні 8500 євро. Тобто 4250 коштував в Німеччині, 4250 ще супутніх витрат накапало на нього по дорозі, поки він їхав. Чесно скажу, багато хто не готовий на такі витрати, і навіть коли бачать попередні прорахунки від нас, чи самостійно роблять калькуляцію по прикладам з нашого сайту, на якому є і калькулятор розмитнення, і приклади прорахунку певних автомобілів, вони розуміють, що це буде дорого, тому що в Україні Golf 5 там можна придбати за 6-7 тисяч, а тут 8500 виходить, нічого собі, хлопці зажралися, як багато заробляють, якби. От. І є певна частка людей, які купують такі автомобілі, замовляють, власне, чому вони і з'являються от у мене на каналі у відео. Тому що люди розуміють, що на ринку України можна придбати там Golf, наприклад, за 8500, це буде шостий Golf. Так, підушатаний, але це буде шостий Golf. І катаючись на ньому, експлуатуючи його, ви вкладете ще певну суму на те, як буде їздити цей автомобіль, що в ньому буде виходити з ладу, скоріш за все, за 8 тисяч. Шостий Golf – це буде автомобіль, який реально дуже багато буде потребувати уваги. І по факту вже, коли ви повністю прокалькулюєте, скільки витратили на цей автомобіль, ви зрозумієте, що, скоріш за все, було б все-таки раціональніше придбати п'ятий Golf з чесним пробігом 200, трішки доросліший, але в гарному технічному стані. Тобто ви його купили, провели технічне обслуговування і
частіше за все, якщо цей автомобіль стільки коштував, в такому стані, як був цей п'ятий Golf, це рідкість, маю сказати, реально автомобіль і косметично, і технічно був в дуже гарному стані, він багато уваги у вас не буде просити. Якби. То от якби така дилема. І частіше за все в Україні якраз перемагає, коли люди беруть все-таки новішу модель в той самий бюджет, і потім починається, яке воно ненадійне, сипеться, або мене там обманули, отакі нехороші люди. Якби. Тому рішення за вами, приклад я вам привів, скільки буде коштувати, в нас і Octavia, і Tour замовляють. Але, повторюсь, це ну, випадки 1-2 випадка на місяць, якби максимум. Ми їх також реалізуємо, якщо замовники погоджуються на всі витрати. Тому, якщо вас цікавить подібний автомобіль, якщо ви готові на подібні витрати, будь ласка, вся інформація по тому, як ми працюємо, знаходиться у нас на сайті. Посилання внизу під відео в блоці опису є. Звертайтесь, ми і вам приженемо автомобіль. Якщо ви порахували багато і вас цікавить, ну як же все-таки от така кількість там на авторинках, на майданчиках з продажу автомобілів знаходиться таких старих автомобілів, ви і вам тут розказуєте, що їх приганяти дорого. Дивіться, я не дарма якби загострив увагу на тому, що старі автомобілі приганяти дорого саме по тим послугам і по тому принципу, як побудовані наші послуги. Тобто, якщо ви замовите подібні автомобілі в інших людей, скоріш за все, вони будуть коштувати дешевше, але не факт, що ви отримаєте автомобіль, наприклад, як у нас там за 2 тижні він вже приїхав. Тому що один із варіантів, як знаходяться подібні автомобілі і купуються, приганяються в Україну, це коли люди збирають там замовлення з людей. Так, до них хтось зателефонував, я хочу такий автомобіль, от що там буде коштувати, людина його записує, як мені дуже часто кажуть, ну ви мене запишіть, якщо ви там будете ходити десь, ваші хлопці ходитимуть в Німеччині, там їм попадеться такий автомобіль, ну ви мене наберіть і я його придбаю. То, скоріш за все, люди фіксують і коли їдуть в Німеччині, роблять об'їзд майданчиків, які вони знають, де можуть подібні автомобілі знаходитись, або в них є дилери знайомі, які займаються подібними дорослими автомобілями, скидають їм варіанти, зараз месенджери, електронна пошта, навіть їхати нікуди не треба, вони приїжджають їх і забирають, купили автомобіль, починають обдзвін списку клієнтів, кому цей автомобіль підійде, або ставлять його на ринок. Це один із варіантів, як такі автомобілі знаходяться і чому вони можуть бути дешевше, тому що людина їхала на майданчик, заїхала, таких автомобілів там 10 різних, можливо, вона їх викупила або запропонувала своїм клієнтам і через те, що людина витратила на те, щоб приїхати на один майданчик набагато менше грошей, вона ці гроші поділить на всі автомобілі, витрати якби супутні, і власне кожен із них вийде, його приганяти вийде набагато дешевше. Ну, я вважаю, це зрозуміло і якби це абсолютно прозоро і ясно пояснено, чому все-таки ми не займаємося дорослими автомобілями і чому дорослі автомобілі, наприклад, якщо приганяти через нас, буде дорожче, ніж ви бачите на базарі чи авторія. Але одна важлива і одна суттєва перевага – це те, що ви отримаєте чесний автомобіль, тому що ви його побачили на сайті, побачили всі його характеристики, у нас замовили огляд, ми вам дали інформацію. Після огляду організуємо вам весь процес в дорозі, не коригуючи дані автомобіля, там, не скручуючи йому пробіг, не ремонтуючи його і так далі. Тобто все чисто, прозоро, вам підійшло, ви замовили і отримали. Так, трішки дорожче, але чесніше і прозоріше. І якщо ваш такий варіант влаштовує, будь ласка, можете сміливо звертатись. Дякую, що приглядали це відео. Якщо воно вам сподобалось, натисніть вподобайку, свої думки, коментарі залишайте внизу під відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!